тонусу м'язів. Тонус м'язів досліджуємо при повному розслабленні пацієнта пасивними рухами, згинанням і розгинанням кінцівок. Згинаємо і розгинаємо, і досліджуємо опір м'язів нашому згинанню і розгинанню м'язів. Дослідження в дистальному відділі. Теж досліджуємо тонус. В ногах так само. Пасивно згинаємо, для хворого пасивно згинаємо, розгинаємо кінцівку. І відчуваємо той опір, який чинять нам м'язи при згинанні і розгинанні. Пасивне згинання і розгинання ноги в гомінково-стоплому суглобі, в дистальному відділі. Таким чином досліджуємо тонус